Президент Зеленський розпочинає сьогодні великий візит до Америки. У програмі і Нью-Йорк, і Вашингтон, і інші штати. За всіма подіями там спостерігає наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко. І мій колега зараз у кулуарах штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй, де починається, власне, ООНівський саміт майбутнього. Діму, вітаю тебе. Про саміт я, власне, ще розпитаю тебе, але почати хочу з програми візиту. Розкажи, будь ласка, коли і чого очікувати? Саш, ну, станом на зараз візит ще не розпочався. Українська делегація ще в повітрі. Ми чекаємо моменту, коли вона приземлиться, коли вона з'явиться на американській землі. Ну і тоді вже багато про що, про деталі програми можна буде говорити детальніше, більше, тому що є певні обмеження, зокрема безпекові. Зазвичай це важливо. ООНівський тиждень розпочинався з цього першого дня, який був таким, знаєш, технічним. Це був день прибуття. Зараз, через те, що відбувається на фронті, через те, що в Україні війна, цей перший день у президента Зеленського буде дуже діловим. Він розпочнеться навіть не тут, не в Організації Об'єднаних Націй, навіть не в Нью-Йорку, у сусідньому штаті. І президент цікавитиметься виготовленням боєприпасів для України. Тобто це, знаєш, такий, ну, максимально діловий початок. Ну, а далі вже понеділок, вівторок, середа. Все відбуватиметься тут, в Організації Об'єднаних Націй, в цьому величезному будинку на Манхеттені. Ну, і завтра у Зеленського виступ на саміті майбутнього. Саміт майбутнього – це новий формат, який запропонував генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Ну і от, що цікаво, фінальна резолюція цього саміту передбачає, зокрема, і реформу Ради безпеки, пам'ятаєте, це те, про що багато говорить Україна, і заходи для захисту цивільних під час збройних конфліктів, і вдосконалення миротворчих операцій ООН, і обов'язковість виконання рішень Міжнародного суду ООН. Тобто, фактично, все те, що через війну, на жаль, але стало для України максимально актуальним. В середу вранці великий програмний виступ президента із трибуни Генеральної асамблеї. Ну і ось будуть зустрічі, величезна кількість на полях. Генсеки ООН і НАТО, колеги президенти, зокрема з країн Європи, але не тільки, бо Україна зараз дуже серйозно зацікавлена, зокрема, в контактах з глобальним півднем. Понеділок, вівторок, середа, поміж великими офіційними ООНівськими заходами, вони будуть наповнені цими двосторонніми зустрічами, ну, десь іноді там 10-15-20 хвилин, іноді до півгодини, але дуже важливо звірити годинники, особисто, щоб президент запросив міжнародних лідерів на новий саміт міру, який проводитиме Україна. Ну і поговорили, величезна тут цікавість до плану, українського плану, плану, який в пресі прозвали планом перемоги, який Зеленський має привести до Сполучених Штатів і, зокрема, до Нью-Йорка. Зрозуміло, що на кожній буквально зустрічі про це говоритимуть, всіх це цікавить. І таким чином повністю чи частково президент представлятиме, презентуватиме цей план своїм міжнародним співрозмовникам. Колеги, студія. Дім, а от, власне, щодо плану перемоги, щодо зустрічі Зеленського з трійкою цих ключових американських політиків, розкажи, будь ласка, стисло, чи всі вони підтверджені? Дуже коротко, щоб зекономити час, бо ще повернусь в ефір сьогодні протягом дня. Байден підтверджений, велика зустріч у Білому домі. Харріс підтверджена, велика зустріч у Вашингтоні по закінченні ООНівських заходів. Ну і Трамп, є інформація, поки що закрита, що він збирається з Флориди, зі своєї резиденції в Мар-а-Лаго, прилетіти до Нью-Йорка для того, щоб в Трамп-Тауер провести зустрічі з міжнародними лідерами, які прибувають на Генеральну асамблею. Поки що немає зміркувань безпеки, знову ж таки, після двох замахів жодних офіційних підтверджень, але чекаємо. Ну і сам Трамп натякнув, що він теж хотів би провести переговори з Зеленським. Колеги. Дім, дуже дякую. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з кулуарів штаб-квартири ООН, де починається ООНівський саміт майбутнього.